Цей рецепт паски – справжня знахідка. Ви його точно захочете зберегти та готувати щороку. Його особливість у заварюванні та ламінуванні тіста, через що паска довго не черствіє та не кришиться. Список інгредієнтів ви бачите на екрані. Обирайте тісто завжди з високим вмістом білка. Тоді утворюється міцна клейковинна сітка. Спочатку готуємо заварку. До 5 столових ложок просіяного борошна виливаю 100 мл молока, але не все одразу. Трохи додала, розмішала до однорідності і тільки тоді виливаю решту. Борошно я беру з загальної кількості. Ковшик з майбутньою заваркою ставлю на плиту на середній вогонь. Постійно помішую лопаткою. Добре проходжусь по дну і по стінкам ковшика. Має вийти ось такий комок тіста. Знімаю з плити та даю охолонути. Обов'язково накриваю плівкою, щоб заварка не підсохла. Приступаю до приготування опари. Нагадую, що всі продукти мають бути завжди кімнатної температури для випікання всіх дріжджових пасок. В миску вливаю тепле молоко 30-35 градусів Цельсію та додаю 40 грамів пресованих дріжджів або 13 грамів сухих. Додаю загальної кількості 3 столові ложки цукру. Добре перемішую до розчинення. Просію 3 столові ложки борошна. Перемішую. Накриваю плівкою та відставляю на 20 хвилин до підйому. Тим часом займуся приготуванням тіста. У миску додаю 4 яйця, 2 жовтка, цукор, 2 пакетики ванільного цукру по 8 грам, цедру лимона та 1 чайну ложку солі. Вливаю 2 столові ложки будь-якого ароматного алкоголю. Це може бути як коньяк, так і ром або віскі. Стараюсь збити до розчинення цукру. Додаю охолоджену заварку та опару. Перемішую до повного поєднання. Просію поступово борошно, не все відразу, щоб легше вимішувалось. Я вимішуватиму тісто міксером, але це можна легко зробити і руками. Додаю 2 столові ложки олії, знову перемішую. Далі додаю вершкове масло кімнатної температури або навіть злегка тепле і мішаю в тісто. Я вимішувала тісто міксером хвилин 10. Якщо ви це робите руками, тоді хвилин 20. Після вимішування тісто має бути ось таким текучим. Кладу у миску, накриваю плівкою та залишаю підходити в теплому місці. Через годину тісто добре підійшло, коврик змащую олією. На змащеному олією килимку розтягую тісто. Якщо любите сухофрукти, то додавайте їх на цьому етапі. Тісто можна поділити на 2 частини для зручності. Кожну частину акуратно розтягую. Це і є ламінування тіста. Якщо липне до рук, змастіть зверху трохи олією або ще краще м'яким вершковим маслом. Формую з нього кульку. Миску також змащую олією та відставляю ще на 1 годину до підйому. Через годину, не осаджуючи тісто, обережно ділю його на 4 частини. Руки змащую олією. Виділіть в залежності від того, якого розміру та скільки пасок ви хочете спекти. У мене вийшло 3 паски діаметром 11 та висотою 15 см та 1 діаметром 7 см. Кожен шматочок округляю. До форми я попередньо змастила вершковим маслом. Викладаю по боках пергамент, вкладаю тісто та даю йому підійти ще 50 хвилин. Ось так підійшли паски за цей час. Випікаю в духовці при температурі 170 градусів Цельсію 45 хвилин. Коли шапочка добре підрум'яниться, прикриваю паску фольгою, щоб вона не підгорала. Виймаю паску з форми та даю охолонути на сітці. Прикрашаю глазур'ю та декорую за смаком. Кому цікаво, рецепт глазурі залишила в описі під відео. Розрізаю вже охолонувшу паску. Видно, що тісто волокнисте, а м'якуш не кришиться. А це завдяки правильній технології і правильно підібраному борошні. Тому пробуйте без сумнівів, печіть за цим рецептом і у вас обов'язково все вийде. Якщо було корисно, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтеся на канал, нехай ваші рецепти завжди вдаються і до зустрічі в наступних відео.